Вона радіє останнім теплим дням. Природа навколо і відпочинок надихають Марічку Демченко. Можна подумати о чому-то хорошому. Якими статі, коли буде зросла, і обдумувати поступки. Дівчинка хоче стати, як і мама, кравчинею. Яну тішить такі мрії доньки, та водночас і бентежить. Права рука Марічки скалічена війною. Сльози градом потекли, тому що там така рана, той-то ручки, зовсім нічого. Пусть ніхто це не спитає, звісно, ніколи в житті. Тобто це страшно. Понад 4 роки тому Маріупольський мікрорайон Східний накрило снарядами. Яна з донькою гуляли на вулиці, коли гради довкола розривалися. Спроба сховатися в найближчому магазині врятувала життя та не вберегла від поранень. Дівчинці наскрізь пробило уламком руку. Руку вона держала тільки прямо, ні вниз, ні вверх, ні вбок, ні прокрутити її навіть вона не могла. Першим на допомогу родині Демченків прийшов фонд Ріната Ахметова. Марічці надали всі необхідні ліки для операції. А після була тривала реабілітація. Дівчинка проходить курс відновлення за спеціальною програмою фонду Ахметова вже вчетверте. А тепер росла. Ми зробимо розтяжечку сухожиль. Цьогоріч оздоровлюється в київському санаторії «Жовтень». Лікувальні процедури і психологічна допомога дає приголомшливі результати. Ходила к врачу, узнати, як у нас, що у нас. Говорить, я не можу повірити, хоча я думала, вона там може пальцями буде двигатися, а згинати чи там крутити її, чи як-то працювати, він не думав, що так вийде. Фонд Ріната Ахметова – єдина благодійна організація в Україні, яка системно реабілітує поранених дітей Донбасу. За весь час проведено майже 140 курсів відновлювального лікування. Фонд Ріната Ахметова мені подарував цю путівку. Це дуже здорово, мені тут подобається. І я завела тут багато друзів і відновлюю силу. Это колоссальная помощь, потому что не все семьи могут позволить себе реабилитацию. Дети, они наше будущее и должны расти в хорошем и процветающем мире. Марічка полюбляє гуляти лісом і на пам'ять про дивовижний відпочинок хоче змайструвати щось красиве. Я збираю жолоді і листочки, щоб привезти домой і зробити поділки. Оксана Корчма, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».